Щорічно в день розстрілів на Майдані Незалежності та урядовому кварталі в Києві 20 лютого площа Шевченка в місті Надвірна заповнюється людьми, які приходять схилити свої голови перед полеглими під час Революції Гідності, звичайними українцями, що віддали свої життя в боротьбі за кращу долю кожного із нас. Вічі реквієм з вшанування пам'яті загиблим під час Революції Гідності Небесній Сотні розпочались із поминальної панахиди, в якій взяли участь священики усіх конфесій Надвірнянщини та правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Василій Івасюк. Минуло 3 роки, і ми маємо навіки пам'ятати, якою ціною отримали право на вибір бути українцем. Бути українцем. Козацьке прислів'я говорить, коли всім народом дихнути, тоді ураган буде. Саме з такими словами козаки починали свою боротьбу проти всіх поневолювачів. І через 4 століття наш український народ знову дмухнув в сторону зла, фальші, лицемірства і корупції. Тарас Шевченко добре знав непоборне бажання українців звільнитися від тої язви єгипетської неволі вогненним мечем архістратига Михаїла. Самі ми боялися взяти до рук те холодне залізо і ним розрахуватися за свої кривди, боячись за волю. Ми сьогодні, дорогі у Христі, вшановуємо оцю сотню. А скільки тих сотень тепер ми можемо згадати у своїй молитві? Адже не лише Майдан став жертовником волі нашої батьківщини. Ми бачимо, скільки на східних теренах нашої батьківщини сьогодні гинуть українці. Ми можемо сказати з упевненістю, скільки тепер, можливо, не вмираючи, але сидять у катівнях російських тюрем наших українських героїв. Вони лише переступили поріг, а їх звинувачують у тому, що вони вже запроданці, що вони вже шпигуни, а вони гідно несуть знамено того, що вони українці. Я хочу, аби ми з вами, стоячи нині разом з владикою і духовенством, молячися за українських героїв, пам'ятали, що наша молитва – це є єднання. Адже коли Небесна Сотня там, на небесах, стоїть в обороні українського народу, ми з вами не переможемо. Я хотів би, щоб ми з вами це розуміли. І по правді кажу я вам, каже Господь, якщо це зерно не умре, то не зійде плід. Під стелу Героїв Небесної Сотні люди протягом цілого вечора зносили квіти, лампадки та свічки. Попри біль, що крає серце при згадці кожного з імен зі стели, свідомість чергове доказує – вони стали першими та далеко не останніми дітьми своєї молодої держави, що принесли своє життя за неї в жертву.